Всім доброго дня. В мене Audi Q5 і може комусь буде полезна функція. Дивіться, зараз настала зима і складати зеркала. Може в когось включена, треба виключити. Дивіться. Заходите от в меню кадр. Відвертаєте от вниз. У кого американець, то йому буде легше. І от оцього Петра достання. Я англійською не сильно шайтер, так що читати вам не буду. Заходите сюди. І от відвертаєте оцього Fold Meet Reuters. І от включаєте або виключаєте. Зараз в мене було виключено, бо я виключав, бо зима настала. І от дивіться, закриваю машину. Зеркала склалися. Зараз включу її. І знов от цю функцію виключаю. Виходжу звідси. Там хай радіо буде. Витягую ключі. Так же само закриваю машину. І от. Зеркала вже не складається. Може комусь було полезно. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.